Міністерство фінансів прописало жорсткі умови для банків, що хочуть виплачувати зарплати бюджетникам. Це будуть лише ті установи, де 3/4 акцій належать державі, а статутний капітал – понад 10 мільярдів гривень. Відсотки за обслуговування буде отримувати державний банк і, відповідно, буде сплачувати державі, бо 100% державні банки, вони всі свої прибутки, як прибутку на добувачу, віддають державі. Нині в Україні 3,5 мільйони бюджетників. Щороку їм виплачують 50 мільярдів гривень, повідомляє газета UA. Вигода для банків від обороту такими грошима. Зазвичай клієнти знімають не всю суму з картки, кошти все одно частково затримуються у фінустанові. Плюс комісія – 1,5 гривні за 1000 зарахованих. Їх платить компанія. Скоріше за все, максимально, що вони зможуть зробити з цими грошима, це давати тимчасові позики, такі як нічні кредити на міжбанку, не довше. Через те, що, в принципі, в нас одразу ж не приходить сума за весь рік по зарплатах, приходить зарплата за місяць. Комерційні банки ображаються, мовляв, для них нова планка Мінфіну зависока. У Асоціації банків уже заявили, скаржитимуться до Антимонопольного комітету на нерівні умови конкуренції. Юристи кажуть, шанси у банкірів таки є. Согласно закону про защиту економічної конкуренції, статті 15, це антиконкурентне дійство зі сторони государственного органу. Там сказано, що государственний орган не може яким-либо своїм актом ограничувати лицо на участие в ринке. Перевести зарплати бюджетників у державні банки чиновники намагаються не вперше. Однак жодного разу далі балачок справа не заходила. Нинішній проект наказу Міністерства фінансів уже опублікували на сайті. Залишилося тільки підтвердити Кабміну. Ми ж чекаємо відповіді на офіційний запит. Чи готове відомство до позовів невдоволених банкірів та які аргументи має на свій захист?